В ефірі новини у студії Тетяна Мандель та Лариса Цибаленко. Вітаємо. Підозрою оголосили сьогодні колишній керівниці Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА, її діючому заступнику та двом підприємцям. Про це розповіла речниця обласної прокуратури Катерина Хижняк. Їх підозрюють у закупівлі неякісних халатів та респіраторів для медиків за завищеними цінами. Речниця СБУ на Закарпатті Іван Демільо повідомила, в Закарпатській ОДА та на підприємстві, яке постачало засоби захисту, провели обшуки. Навесні цього року вони провели тендер на закупівлю костюмів біологічного захисту, а також респіраторів для медичних установ, задіяних у боротьбі з поширенням коронавірусної інфекції. Перемогу у торгах на 30 мільйонів гривень здобула місцева комерційна структура, наближена до чиновників. Частину із цих коштів учасники оборудки привласнили шляхом завищення реальної ринкової вартості поставленої продукції. Ініційована Служба безпеки України перевірка також засвідчила, що закуплені товари мають менший ступінь захисту, а також, що їхнього виробника поки що не встановлено. Кореспонденти Суспільного телефонували колишній керівниці обласного департаменту охорони здоров'я Єлизаветі Біров. Вона на дзвінки не відповідає. Ситуацію прокоментував директор фірми-постачальника медичних халатів та респіраторів Good Medical Олег Гудаш. Це замовна справа, щоб витрясти гроші з бізнесу. Все через прозору офіційну. Ми жодних неофіційних дій ніколи в житті не здійснювали. Це було спочатку сертифіковано. Тільки після цього здійснювалися якісь поставки. Все згідно чинного законодавства. Тоді ми продали, на той момент всі продавали респіратори по 180 гривень, ми продали на 40% дешевше. На той момент ми була сама дешева пропозиція. Якщо ви відкриєте ті ж прозоро, то ви побачите, що були 180, 232 гривні, 240 гривень, а ми за 100 продавали. Ужгород відсьогодні в помаранчевій зоні карантинних обмежень. Про це розповів міський голова Богдан Андрієв. За його словами, відповідно до затверджених урядом вимог, в Ужгороді, зокрема, запровадять обмеження в громадському транспорті, зачинять хостели, заборонять планові госпіталізації до лікарень. Кількості відвідувачів у фітнес-центр, там буде одна особа на 10 квадратних метрів. Проїзд в громадському транспорті 50% від сидячих місць, саме такі, що торкнулися нас, громадські заклади до 24 годин працюють. Там є обмеження по кількості присутніх і розміщення за столом не більше 4 осіб. Так? І 50% заповнення закладу. Кількість госпіталізованих збільшилася. І на сьогодні знаходиться на госпіталізації 44 хворих. І в тому числі хочу відмітити, що реанімаційне відділення міської лікарні заповнено. Хочу наголосити не тільки на тому, що міська лікарня досить заповнена, в тому числі важкими хворими, але інші заклади обласного центру – це обласна клінічна лікарня, центр легеневих хвороб і обласна клінічна інфекційна лікарня. Тут на сьогодні знаходиться 171 хворий. Тільки у місті Ужгороді у нас було 16 смертей. Нагадаю, за новими правилами адаптивного карантину Закарпаття поділили на три зони – помаранчеву, жовту та зелену. Про це розповів заступник голови облдержадміністрації Олег Коцюба. До помаранчевої, крім Ужгорода, увійшли також Ужгородський, Перечинський та Тячівський райони, до жовтої – Хуст, Виноградівський, Іршавський, Міжгірський, Мукачівський, Рахівський та Свалявський райони. До зеленої увійшли Барагівський, Хуський, Великоберезнянський та Воловацький райони. Державна комісія з надзвичайних ситуацій переглядатиме поділ на зони в Україні кожні 14 днів. Обласна комісія засідатиме кожні 7. Відповідно, якщо, не дай Бог, буде якась форс-мажорна ситуація, звичайно, що комісія проведе своє позачергове засідання для вжиття тих чи інших прийняття українських рішень, для вжиття відповідних заходів. Проте потім сьогодні, завтра, післязавтра ми будемо моніторити ситуацію з точки зору виявлення конкретних порушень, будемо дивитися ситуацію з показниками і після цього буде прийматися відповідне рішення.
83 випадки COVID-19 та одна смерть людини з підтвердженим захворюванням. Так змінилася ситуація з коронавірусом на Закарпатті за добу. Про це розповів голова обласної адміністрації Олексій Петров. Загалом з початку пандемії понад 6300 закарпатців захворіли на COVID-19. З них померли 238, а більше 2700 людей одужали. 1464 випадки зареєстрували за добу в Україні. Наразі маємо вже більше 92 тисяч підтверджених захворювань, 2089 людей померли, понад 48 тисяч українців вилікувалися від хвороби. Тисячу 800 кілометрів до Маріуполя проїдуть учасники всеукраїнського велопробігу ветеранів. Першими вирушили четверо закарпатців з площі Народної в Ужгороді 16 серпня. За словами організатора велопробігу Івана Балашова, двоє з учасників воювали в Афганістані, ще двоє – на сході України. Їхній велопробіг закінчиться 29 серпня, а як він розпочався – дивіться в сюжеті Ірини Олах. Сергій Поліщук – учасник бойових дій антитерористичної операції 2014-2015 років. Чоловік живе в Рівному. На велопробіг приїхав, аби стартувати з Ужгорода. Безпосередньо я займаюся велоспортом, на любительському рівні приймаю участь в змаганнях. Ну, такий маршрут то вперше. В принципі, було раніше бажання проїхати марафон Париж-Брест-Париж, але тут виявився шанс український марафон реальний і в пам'ять захисників України. Це взагалі класно. Ужгородець Микола Дедяк також бере участь у велопробігу. Він – учасник бойових дій в Афганістані 1985-1987 років. Розповідає, долучитися до таких велопробігів йому запропонував друг. До мене підійшов друг, теж ветеран війни, Іван Балашов, і запропонував з'їздити в Київ. Кажу, в мене велосипеда немає. Нічого, він каже. Вирішимо. І от у 2016-му в нас була перша поїздка. Я мав на підготовку всього 4 дні. Просто в школі я займався велоспортом. І він каже, там 800 кілометрів. Доїдеш? Я сказав, що спробую. З того часу купив велосипеда. Регулярно їздимо влітку. Намагаємось вести здоровий спосіб життя. Сплав річкою Тиса. А взимку, аби не втрачати фізичну форму, підіймаємося в гори. Організатор Іван Балашов каже, влаштували захід до Дня пам'яті захисників України. Маршрут велопробігу – 1800 кілометрів. Він включає 14 міст. Маршрут у нас буде Ужгород, Маріуполь. В Маріуполі ми маємо бути 28 числа за планом і 29 будемо приймати участь там в заходах щодо Дня вшанування. За попередніми підрахунками, по маршруту до 1500 тільки велосипедистів, а загалом буде набагато більше людей. Ми будемо зустрічатися з ветеранами, з громадськістю, з молоддю. Учасники велопробігу в місті мали дві зупинки – біля військового цвинтаря на Кальварії та пам'ятника Скорботна мати на Православній набережній. Ірина Олах, Андрій Гісе. Новини на Суспільному. Цим ми завершуємо. Наступний випуск новин дивіться сьогодні о 19 годині.